часу про море мріють всі. Одні по дорозі на роботу в тодушковому автобусі, інші, відповідаючи на численні робочі повідомлення та розгрібаючи купу справ, ще хтось, сидячи на одних лекціях або над підручниками. Комусь доводиться чекати зустрічі з ним роками, а хтось має можливість бачити його щодня. Одним достатньо кількох годин, іншим не вистачає й тижня на один з ним. Море. Всього 4 літери, в яких так багато свіжості, глибини, солодощів і спокою. Сьогодні я в Паттайі. Тут є все. Море, сонце, круглий рік літо. І сьогодні я спробую вам допомогти розібратись, чи варто на це море приїжджати, чи варто брати з собою дітей, чи варто. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про Паттайю, як сюди добратися з аеропорту Суварнабхумі і що тут цікавого. Однак все по порядку. Ви вийшли з літака і постає питання, де взяти гроші. Не спішіть, спочатку пройдіть паспортний контроль. Для українців, як і для росіян, існує безоплатний прохід кордону і віза видається строком на 30 днів без сплати будь-яких коштів. Тому ви заповняєте у літаку спеціальну картку і з цією карткою проходите до паспортного контролю. Після того, як ви паспортний контроль пройшли, ви виходите на місце, де ви отримуєте багаж. У моєму випадку багажу взагалі ніякого немає. Я подорожую лише з двома невеличкими рюкзаками, які мені вдається постійно проносити у літак. Значить, коли ви отримали багаж, якщо він у вас є, ви побачите перед собою вихід, зелений коридор. Виходите в цей зелений коридор і далі шукаєте табличку з написами «Public Bus». І тут же на цій же табличці буде у вас вказано два типи поїздів у центр Бангкока. Тримаєтесь цих табличок, потрібно пройти буквально метрів 200, можливо навіть менше, і ви побачите ескалатор вниз. Опускаєтесь на один поверх нижче, і збоку у вас відразу з лівого будуть стояти два дві точки, де ви зможете придбати білети до Паттайі, Хуахіна і ще кількох місць по Таїланду. І у вас немає грошей, ви скажете. Не питання. Ви пропускаєте цей поверх і спускаєте ще на один поверх нижче. Коли ви спустили ще на один поверх нижче, ви повертаєте знову наліво до входу, де потрібно сісти на поїзди, і у вас там будуть з двох боків обмінники. Це багаті річі і ще якісь, я не пам'ятаю, але в них факт того, що на даний момент курси всі однакові. От коли я прибув 2 грудня, курс до проходження паспортного контролю був 28.20. А коли прийшов паспортний контроль і прийшов безпосередньо у цей обмінник річі, то курс тут 30.02, і потім, коли я приїхав у Паттайю, то курс був також 30.02. Так що не платіть гроші, не обмінюйте, вірніше, гроші до проходження паспортного контролю. Наступне питання – сім-карта. Сім-карту ви можете взяти, ще будучи в Україні. Це є такий сайт Cook, ви заходите на нього, оплачуєте 130 бат по курсу, і потім по приїзду, по прильоту в аеропорт Суварнабхумі, так само біля обмінника річі знаходиться цей ларьок, представляєте цю чи ксерокопію, чи роздруковку
своєї сім-карти, і вам видають таку сім-карту. Я її придбав, проте, як виявилось, вона мені без надобності, скажімо так. То пояснюю чому. Думав, що 8 днів, а термін дії ніби безкоштовний 8 днів, і в тому числі інтернет. Однак 8 днів то 8 днів, а інтернет обмежений всього-навсього 100 МБ. І якщо ви побалакаєте хоча б кілька хвилин по Viber чи по Skype, ці вільні мегабайти просто з'їдаються і надалі вам знову прийдеться поповняти. А якщо у вас є такий додаток як Maps.me, я його собі завантажу, ще будучи в Україні, то про інтернет і про його необхідність можете забути, так як програма Maps.me працює офлайн. Уже перевірено, дещо в деяких місцях дає збій із-за того, що високі будинки перекривають доступ до супутників, проте ви не заблукаєте, чуть-чуть відходите від цих будиночків, у вас знову супутник знаходить, і ви благополучно добираєтесь до тих місць, куди потрібно. Ми трошки відійшли від теми. Значить, ви отримали, обміняли собі гроші, якщо є необхідність, купили цю картку. Повертаєтесь знову на поверх вище, підходите до стійки, де придбаваються білети до Паттайї, зокрема. Білет коштує 130 бат, і поїзд їздить кожні півгодини. Автобус їздить кожні півгодини. Можна і на потязі, але на потязі то складніше. Значить, придбаваєте цей білет, стаєте збоку і чекаєте, коли буде йти цей водій автобуса з табличкою, де вказано дата відправлення. Час відправлення, де вказаний. Ви дивитесь свій час і йдете за ним. До речі, якщо у вас багато дуже сумок, то в автобус безоплатно допускається рюкзачок і невеличка сумка. Якщо у вас великі чемодани, то за кожен чемодан вам прийдеться доплатити ще 20 бат. Щоб ви мали це на увазі. Автобус собою представляє неновітня техніка. Такий собі старенький, типу Ікаруса. Якщо ви знаєте, що таке Мерседес 0303, отакий у нас ще їздить. Оце такий автобус, який китайського виробництва. Ви сідаєте, кондиціонер працює, так що жарко вам не буде. І вас довозять до Паттайї. В Паттайі цей автобус має три зупинки. Перша – північна Паттайя, друга – центральна Паттайя, і третя – це кінцева, південна Паттайя. Ви дивитесь, де вам потрібно зійти, і в залежності від того обираєте собі місце зупинки. Якщо не розбираєтесь, можете показати водію, і він знає ці райони і зупиниться там, де вам потрібно. Коли ви зупинились, ви далі йдете вже до свого готелю чи кондо, що ви там вже забронювали. Я забронював кондомінімум. Він називається Кінг Талай кондомініум і знаходиться на Пратаманк 6. Пратаман – це є такий пляж. Оцей район, він взагалі-то рахується російським районом. Тут, якщо ви будете, то навіть багато написів зроблено на тайському, на англійській, дублюється на російській мові. Також ви, будучи на вулиці, будете відчувати себе неначе десь у своїй країні, в своєму місті навіть. Дуже багато російськомовних туристів. Ціни тут дещо високі. Чомусь прийнято так, що якщо свої у своїх, постійно намагаються заробити більше, ніж чужі. Тут, значить, є поряд нічний ринок. Кожен пляж має свій нічний ринок.
Так що в інтернеті я бачу, ринок нічний такий, ринок нічний такий. Був я на двох нічних ринках, і ціни однакові. Так що, якщо ви будете на протаманку, не шукайте інші нічні ринки, сміливо сюди приходьте, і у вас тут буде і їжа, і одяг, і все необхідне, і ціни не будуть високими. Так як на цих нічних ринках продають місцеві. А от екскурсійні бюро, в основному екскурсійні бюро або кафе, то там вже є і російськомовні власники. Тут уже орієнтуйтесь, хто як де вас може обманути. А обманути можуть, повірте. Значить так, мій Кінг Талай я забронював через Airbnb сайт. Це сайт, на якому власники своїх будинків, квартир чи ще якихось житлових споруд вказують свої дані, і ви можете забронювати через цей сайт необхідний вам номер. Я бронював через цей сайт вперше. Гроші тут же спочатку я забронював, гроші з картки моєї зарезервували. І потім, коли підійшов час до мого приїзду сюди, на місце, то гроші вже з картки моєї знялися. І питань поки що ніяких не було. Я прибув, ключ мене вже чекав на місці. Так як це кондомініум, то в мене тут є і своя кухня, і своя ванна, величезна кімната. Ну, все я вам зараз покажу і по ходу буду розповідати. До Кіянг Таланг на протаманку я прибув уже ввечері і відразу, поки ще не заселився, вирішив здійснити зйомку свого номера. Тут є холодильник, зона для приготування їжі, зона для наведення марафету, два ліжка, білизна чистенька, гарненька, є вихід на балкон, з якого відкривається вид на протаманк та південну Паттаю. Є також в номері і кондиціонер, що дуже важливо у такій спекотній зоні нашої півкулі. У моїй студії є також і окрема ванна кімната. І що важливо, це те, що тут знаходиться не звичайна душова кабінка, а повноцінна ванна, де можна набрати води і розслабитись. Мабуть, так і зроблю. Коли я приїжджаю до будь-якої країни світу, я не шукаю кафешок, ресторанів і так далі. Я готую всю їжу самостійно. І добре, що тут є кухня, тому по моєму приїзду я відразу пройшовся по магазинам і скупив все необхідне. Також, якщо чогось не можу знайти в магазинах, я обходжу місцеві ринки, і на цих ринках я в основному купую овочі, фрукти, можливі морепродукти. Щойно прийшов з Tesco Lotus. Зараз покажу вам, що я придбав. Він знаходиться в 5 кілометрах від мого готелю. Вніж це кондомініум. І я сьогодні вже пройшов 15 кілометрів. Це два рази по 5,6 я пройшов в Tesco Lotus і зворотній бік. І також перед цим я ходив на найдешевший фруктовий ринок, де пройшов також 2,7, здається, в один бік. І в інший, ось і рахуйте. А зараз я вам покажу, які речі я придбав. Так. Вийшло так, що у Family Market 7-Eleven цього не було, і мені прийшлося вимушено йти ось у цей
Тесколотус, це один з найбільших гіпермаркетів. Зараз я вам ще покажу. Я придбав ще молоко. Ось молоко. І далі чай. Це приправи взяв рослинні, тому що готувати буду сам і якось їсти без приправ не смачно. Далі томатна паста. Такі вермішель. Ось придбав також арахіс. Його треба ще піджарити. Вівсяні пластівці, бо я, як ви бачили, сьогодні зранку залишився без сніданку. Мити посуд. Рис взяв, рис, якийсь грутіноус, не знаю, скільки він білий. Здається, що я пам'ятаю, то він потім стає такий прозорий. І мої непередбачені витрати. Ой, жилет МАК-3, свій віз разом з двома лезами. Коли привіз, розпакував, вийшло, що мої леза розламались. Прийшлось ось віддати 189, здається, бат. До речі, введу вас курс справ. На сьогоднішній день. Так, зараз подивимося чек. На сьогоднішній день бат тут коштує 31 долар, коштує, вірніше, 30 бат і 0,5, 0,3, як де. Так, а я потратив ось за покупки в цьому Tesco Lotus 569 бат, з них оцих 189, які я не планував потратити. Відносно гривні, курс такий, 1 гривня це 0,78 бат. Ну, заокруглити можна і вийде, що 0,8. 80 копійок, 1 гривня коштує. 80 копійок, да, місцевих бат коштує 1 гривня. За 2 дні у мене пішло, це 3003 бати я обміняв, у мене залишилось 1000. Так, 1100, 1200. 1300, 1400, 1500, 1600, 1620, і ще мілкими грошима, десь 1640 бат. 1400, грубо говорячи, за два дні в мене пішло. Зате дивіться, скільки покупок, і надалі я планую лише готувати і вже не тратитись поки що на продукти. Це вид з мого балкона, і ось перед нами найвища вежа, і влаштували такий атракціон. Якщо ви не боїтесь, вас може спустити одного, або компанію з кількох десятків людей на підвісному вагончику. Зараз я знаходжусь на головному вході на пляж Протамнак, і основною аудиторією даного пляжу є українці, росіяни, білоруси. Є також і іноземці, однак вони не купаються, а лише п'ють пиво і дивляться на море. Пісок на даному пляжі сірувато-брудного кольору, багато є скалок, природа штучна. Також сюди, на цей пляж, виходить дуже багато труб із Паттайї, тобто зливаються стічні води. І я б, власне, в даному місці не купався, та й не купаюсь, і вам би не рекомендував. Thank you.
Місцеві також люблять відпочивати на даному пляжі, однак вони не біжать купатись. Вони просто тут трапезничають і здійснюють свій бізнес. Продають туристам креветки, рибу, якісь аксесуари для купання, дехто здає лежаки. А зараз ви бачите оці страшенні труби, з яких зливаються нечистоти Паттайі у море. Так що будьте обережні. Це доволі небезпечна штука, можна підхопити всякої зарази. Добре на цих пляжах те, що вони не відгорожені один від одного, і ви вільно можете гуляти вздовж берегової лінії, а вона тягнеться тут на кілометри, і ви поступово з одного пляжу переходите в інший, і можете зупинитися там, де вам сподобалося. На пляж я потрапив у вечірню пору, і тому більшість відпочивальників вже або збиралися, або пішли із моря. Тому тут було дещо малолюдно. Так, масаж ви можете отримати навіть на березі моря. Тут його пропонують дуже багато як тайок, так і тайців. Що вам розповісти про море? Море як море. Верніше, виглядає як наше чорне. Сіреньке. На запах воняє дуже тухлою рибою і бензином. Я тут не купався і навіть пальця не мочив. Вам вирішувати. Як бачите, лежаків тут достатньо. Вони розміщені вздовж всієї берегової лінії. І з пляжу в пляж є місця, де рядами розміщені лежаки. Проте на момент моєї присутності, ну це вже була звичайно ж вечірня пора, туристів майже не було і лежаки були вільні.
З усього мною побаченого роблю висновок один. Паттайя – це місце для людей-ледацюг, які не готові десь далеко пересуватись, займатися якимось активним відпочинком. Це місце для тих, хто любить валятись на лежаках і дивитись на море, попиваючи при цьому пиво. Ну, також це ще місце для тих, хто любить побавитись у вечірній час якимись розвагами для дорослих, скажімо так. А зараз вашій увазі представляю фотосесію місцевих трансгендерів. Де ж ви їх ще побачите? Якщо прямувати вліво від пляжу Пратамнак, то незабаром ви дійдете до території пляжів, на яких відпочивають китайці. Лінія пляжів вліво від пляжу Пратамнак простягається більш ніж на 5 кілометрів. Погуляти є де. Я дуже, ну просто дуже люблю знімати відео людей, які щось роблять. Це одночасно і кумедно, і класно. А тут я за допомогою своєї екшн-камери марки Osmo вирішив засунути доволі цікаву функцію. Це уповільнена зйомка. І що у мене з цього вийшло, ви можете зараз побачити. Це зараз свого роду експеримент, тому що камера куплена недавно мною і всі її можливості поки що я не вивчу. We'll be right back.
Як бачите, у Паттайі теж є любителі автокемпінгу. Вечорами на берег моря виїжджають такі от монстри, щоб поганятись на аквабайках. У них це доволі класно виходить. Вони навіть влаштовують змагання. А це вам демонстрація піску, який знаходиться вздовж берегової лінії Паттайі і йде від Праттамнака вліво. А на цих кадрах я спробував здійснити уповільнену зйомку гонок на аквабайках. Думаю, в уповільненому русі вони будуть виглядати чудово. Як можете бачити з цих кадрів, багато хто приїжджає в Паттайю з дітьми. Ну і це в основному російськомовні і україномовні туристи. Вони безбоязно пускають дітей своїх купатись у цих досить бридких водах. Не знаю, що ними спонукає це робити. Однак це не найліпше місце для купання дітей. Так виглядають місцеві маршрутки всього за 20 бат для пересування по місту. Увечері місцеві та туристи залюбки виходять подивитись на захід сонця. А ось так виглядають славнозвісні тайські макашниці, з яких ви можете задешево купити поїсти. А ось це захід сонця в стилі таймлапс. Увечері по вулицям Паттайі розгулюють такі в кавичках закохані пари. Увечері Паттайя оживає. На її вулиці виходять і сімейні пари, і одинокі люди, і навіть місцеві займаються аеробікою. Зараз я вам це покажу. Рубрика «Пойдем
пожрем, як говорять одні блогери, називаємо її так, на каналі YouTube. Вони, правда, вже пенсійного віку, проте в них постійно рубрика «Пойдем, пожрем, пойдем, пожрем». І самі ні в року. Так от, сьогодні в мене вермішель приготовлена на кокосовому молоці, залита томатною пастою і спеціями. Звичайний собі салатик з помідор і... От я не знаю, що це є, але це не петрушка, не селера, аромат якийсь специфічний. Також пітахая червона, чайочок і печиво. Ось така у мене вечерка. На цьому я завершую своє друге відео про Паттайю, а уже в третьому відео я покажу вам найбільшого буту в Паттайі. Буде оглядова площадочка, з якої відкривається вид на Сіамську затоку та Паттайю, а також покажу вам центральний пляж Паттайі. До зустрічі! Бажаю вам приємного дня, вечора, ночі чи ранку. Бай-бай!